Усім доброго дня. Я в Кракові. Збиралася їхати на Україну, але перед тим у мене сьогодні заняття в школі поліціальні. Хто не знає, я вчуся в поліціальній школі на рентген-лаборанта. Хочу вам показати, який гарний вид біля моєї школи. Ви бачите, це театр. Тут такі квіти. Видно? Такий вигляд. Там коники їдуть. Такий тут квітковий рай. Кустики так рівненько підстрижені. Отаке. Тут коники їдуть біля моєї школи. А це вхід в мою школу. Шпітальна 38. ТЕП «Едукація». Хто хоче поступати в поліціальну школу, дуже раджу, тому що тут є школа медична і є різні-різні школи. А це вигляд того театру, якраз напроти моєї школи. Теж квітковий рай. Це заходимо в школу, тут одразу вся інформація, от яка сторінка в інтернеті, номер телефону, адреса, все розписано. Сьогодні не гандльова неділя, всі магазини закриті, відкриті тільки кафе. Це отут з боку моєї школи, тут є такий замок якийсь. Ну, то не замок, то просто стіна. Музеум історичний міста Кракова. Історичний музей. Отакі. Там продають картини. Кантори буквально на кожному кроці в центрі. Кожних 5 метрів і кантор. А тут картини продають. Гарні картини. Щось таке в такому досі. О, бачите, відійшли 2 метри, знову кантор. Але я не раджу тут міняти гроші в центрі, тому що пару метрів пройтися і галєрка, а в галєрці набагато кращий курс. Чомусь в центрі, от бачите, вони пишуть 3,92 долар, євро 4,46, але це вони продають по такому курсу, а по якому вони купляють, вони не пишуть. І звичайно, для туристів виходить обманка. Вони думають, що такий курс, а насправді інакше. От тут ще картини продають. Бачите, як гарно, скільки туристів. Тут же природа більше на картинах намальована. Ось таке у нас в центрі Кракова. Ну, звичайно, не обходиться без Макдональдса. Це вулиця Флоріанська. Тут завжди багато людей. А от там, дивіться, який гарний вид на костьол. Якийсь хлопчик на баяні грає. Ось скільки там булю пускають люди. Гарно, правда? Уявіть собі, це він просто так пускає бульки собі. Ча!
безплатно. Подивимося, що він робить. А просто бере такі патички і робить бульки. Такі булечки. Клас. Тут люди катаються на таких штучках електричних. Екскурсію свою проводять. Ось поїхали. Бачиш, щоб пішком не ходити, вони собі їздять. Не можу ніяк відійти від тих бульок. Порах розвозять їду. А це парк. Зразу виходиш з центру і парк. Вже листя впадає. А вже наступає осінь. А тут є і качечки мої. Берези гарні. Тут по цілому центру розвішано такі інформаційні плакати, щоб люди знали історію Польщі. А тут фонтан, і багато качечок плаває, і сірих, і з зеленими шийками. Мої любимі качечки. Ай, які смішні, ниряють там. Опа, нирнула. О, пониряли, дупи до гори піднімали. Але смішні. Качечки зелені. Що вони там роблять? Що вони там шукають до гори ногами? Не знаю. От вони. Плавають. Пам'ятник. Пам'яті Богдана Залізького. 1886 рік. Не знаю, що тут за пам'ятник, хто такий Богдан Залєський, треба буде почитати. Трамваї їздять дуже близько до парку. Ой, одна качечка вийшла. Вже вийшла. У них там рай. Вони собі плавані, не бояться людей. Дуже гарні. Є ще і таке явище в Кракові. І таке. Такий цікавий пам'ятник Ян Матейко, 1838-93. Теж треба почитати, хто це. Це історичний музей з іншого боку. От такий музей. Що там внизу? Таке внизу. А тут вхід. Така вуличка. Для роверистів передбачено. Трамвайна колія безшумна. Отам пам'ятник Грюнвальд пише. Напевно, Грюнвальдська битва. Такий трамвайчик гарний їде. Ще один. Не виспався. Це Урząd Малопольський. Напевно, їхній відділ. Другий. Вулиця Баштова, 22. Тут колись можна було просто принести всі документи на карту побиту і віддати, без черги. А потім вже вони висилають тобі лист, якщо б щось треба було донести. А зараз це відмінили. Дуже погано. Дуже мені імпонує, що тут живуть чесні люди. Не пишуть на табличках, дайте на лікування. Або дайте на лікування дитині.
А пишуть так, як є. Молодці. Якийсь цікавий кущик таких червоними ягодами. І там все клумба в квітах. Продають краковські такі бублики. Але не купляє їх, тому що вони якось в чорних мусорних мішках їх тримають. Гадала. Магазин льоди. Ну він зараз закритий, бо сьогодні не гандльова неділя. Але хотіла вам сказати, що є таке слово в Польщі. Льода. Таке слово говорити не можна. Це погане матюкливе слово. Тобто треба казати «попроше два льоди», а не «два льода». Бо льоди – це відноситься до сексу. І так якби робити чоловікові «м» на букву «м». Самі здогадайтесь. Тут теж кантор в підземному переході. От 4,38 євро, 3,77 долар і 4,92 англійські фунти. Відкритий єдиний ще магазин з сувенірами. Гарний. Хочу вам показати, як в банкоматі знімати по коду. Тут натискаєш – виплата. Польський. Тут, наприклад, набираєш 150. Чи хочеш друкувати чек – не потрібно. І тоді тут от вводиш виплата блік. Просто в тебе в телефоні є аплікація свого банку. Ти вводиш той код блік, він шестизначний на клавіатурі, і пишеш «Акцептуй». І все. І тобі вилазять гроші. Це дуже зручно, тому що ти не маєш карточки з собою банківської, то ти по коду блік, який в тебе приходить в телефон, і він дійсно 2 хвилини, вводиш, потім вводиш PIN-код для підтвердження в телефоні, і все, і отримуєш гроші. Це просто чудово. Забув карточку, але зато телефон завжди носиш з собою. І польський осципик. Коштує 2,50. Такий маленький вареник. Але це сир. Тут собі дівчатка стали танцюють. Ніхто їм не забороняє, просто собі стали себе знімають. Молодці. Так, це ми вийшли знизу. Готель Полонія. І прийшли до галерики. Галерія Краковська, але з іншого боку, з боку, так якби. Зліва там центральний вхід, справа вокзал. Дуже гарно просто тако піти туди направо і ви виходите одразу на вокзал. Це простіше, ніж через цілу галерку пертися. Я спочатку не знала і перлася між люди, а тепер просто туди от пішла прямо. Туди. Пішла і там зразу видно перони і там можна вийти одразу на вокзал. Так що, хто буде в Кракові, не буде знати, як туди скорше дойти, то от сюди. От ми входимо в галерію Краковську. Сьогодні не гандльова неділя і всі магазини закриті. Я вважаю, що таке, як в галереї, не можна закривати магазини. Тому що тут люди приїжджають проїздом, може на щось розраховували і не знають, що в неділю, наприклад, не гандльова, ну, не можна торгувати. І все закрито, і то просто облом. Уявіть собі. А люди на щось розраховували, отак. Зайшли через той вхід, через той. Зараз собі можемо спуститися на ескалаторі вниз. Для того, щоб добратися до вокзалу. Сюди можна вийти і на залізнодорожний вокзал, і на автобусний вокзал. От ми зараз спускаємося, йдемо направо. Туди. Це я показую для тих людей, які вперше в Кракові,
щоб вони не заблудилися. Ідемо сюди. Проходимо попри цей магазин, смик дитячий. От ідемо прямо. Прямо. І там попадемо на вокзал. Ви можете сказати, на що я то розказую. Розумієте? Не кожен знає польську мову, не кожен може прочитати позначки. І ми як приїхали в Краків перший раз, то звичайно ми губилися. І дуже важко було. А якби десь подивилися таке відео, як іти, ми б вже зорієнтувалися. Бо вже ви подивилися, які приблизно магазини по ходу того, як вийти на вокзал. Хоча по паралельній якби вуличці цієї галереї, якщо йти, теж можна дістатися вокзалу. Це у нас нульовий поверх. У нас би вважався перший, а в них нульовий. І от тут пише «Дворець автобусовий», тобто автобусний вокзал. Зліва вішалка намальована і сумка. Шатня. Шатня – це не гардероб, але багажне відділення. Там можна залишити свій багаж. І це інформація, це зрозуміло. Ось якщо видно, тут є ще перший поверх, той, що у нас другий, і третій. То, що в них другий. От ми знаходимося ніби на першому, але в них нульовий, так як я вже казав. Нульовий, перший і другий. А вище там є ще стоянка для машин. Кінця. І тут пише вище дворець ПКП. Дворець ПКП – це залізнодорожний вокзал. Вище вулиця Павія, то що наліво. Як видно, всюди ескалатори. Туди теж ескалатор. Є спеціальні виходи для інвалідних колясок. Я зараз вам покажу, як знайду. Це паралельна вуличка галереї, то, що я вам розповідала. Тут в основному у нас всякі кебаби, КФЦ, Бургер Кінги. Більше такі от кафе. То кафе сьогодні працюють. Але ми йдемо туди. Отут подають прецлі краковські. Це оці от бублики такі. Це їхня коронна страва. На вокзалі можна купувати їх, бо я бачила, що вони їх в коробках доставляють, а не в мусорних мішках. Ну і от прямо це вихід на вокзал. Щоб безпосередньо дістатися вже в Краків, в основному всі користуються трамваями. І от тут, як ми тільки заходимо по знаку біля Макдональдса, вокзал, тут є дворець, головний тунель. Що це значить? Це значить вокзал головний, але тунель. І в цьому тунелі їздять трамваї. Але треба обов'язково дивитися, який напрямок вам треба. Тому що є керунок Кроворзагурка. І тут якраз ми стоїмо, ліфт, бачите? Ліфт для людей. Мені цього керунка не потрібно, мені потрібно Рондомобільське. То я йду в іншу сторону. Просто повернула направо, пройшла пару кроків, і тут є вже Рондомобільське. Це, якщо ми сідаємо з цього тунелю, то ми можемо дістатися до нашого Ужонду, то, що займається іноземцями, до Ізби лікарської. Тобто оцим ескалатором ми їдемо в тунель. Коли ескалатором, і ось тут ходять трамваї. Бачите, тут є для інвалідів такий спуск. Здавалось би, можна було і не робити тих поручній. Він би і так спустився, але ні, бачите, подбали. Подбали і зробили спеціально для таких людей поручні. Тут ми підійшли до колії і бачимо повністю схематично, як ходять трамваї, які назви, номери трамваїв. От, 5, 17, 19. Тут розписані всі зупинки, на яких вони зупиняються. І мені, наприклад, потрібно Таурон Арена. І я знаю, от тут пише. Таурон Арена, П'ятірка. І я сідаю собі на П'ятірку. А оці значки, що показані, що на возику людина, це означає, що ці трамваї прилаштовані для того, щоб перевозити таких пасажирів.
Тут одразу стоїть такий банкомат, де можна собі придбати квиток. Але якщо ви не встигаєте, ваш трамвай під'їхав, можна придбати його в трамваї. І от тут така табличка висить і пише «П'ятірка вже зараз під'їжджає». От 50-й наступний через 9 хвилин, 19-й через 11 хвилин, 50-й через 16 і так далі. Бачу, що вже десь мій там трамвай буде. Зараз буде. Звичайно, ви можете сказати, на що я тут знімаю. Можна включити собі навігатор, і він вас приведе всюди. Але навігатор вам не розповість, як, куди, всі ті нюанси. Ми теж включали, але все одно ходили, як ті турки. Бачите, тут спокійно, тихо, чистенько. Ходить страж, охороняє це все, щоб ніхто на колії не ліз. Бо тут можуть перелазити з одного боку на інший. От. Все в порядку. Їде мій трамвай. П'ятірка. По графіку. Гарний. Тут такий автомат. Можна купляти білети. Зараз я буду купляти квиток. Значить, пишу. Стрефа перша, місто Краків. Білет нормальний. Тому що я не студент, я дорослий. Білет мені треба 20 хвилин поїхати по Кракову. Натискаю. 20-минутовий нормальний. Додай білет, мені треба 2. Додала. Місто Краков нормальне. Стрефа 1. 20-минутовий. Тобто ще таке саме роблю. До заплати 5,50. Кидаю гроші. 5. О, що воно вилетіло. Ще раз. Ну, не хоче. Кидаємо 2. 2 взяло. То 3,60 ще треба. Ой. Ну, що воно, не хоче п'ятірку брати, як назло. Я знаю, коли не хоче брати, треба потерти. Потерти. Може, візьме. Ні, не бере. А в чому справа? Так, пробуємо ще раз. Так, стрефа місто Краків. 20-минутовий. Не хоче. Потім беремо білетик. І скасовуємо. Додати. Ось такий пристанок. Таурон Арена Вичиста. Я дивлюся одну дівчинку, блогера українську, і вона казала, що їй не подобається те, що тут дуже багато світлофорів треба переходити. Тут один світлофор, потім 2, потім 3. І вони можуть переключатися несинхронно, і треба на кожному чекати. Але з другого боку, подивіться, якщо таке перехрестя, де дуже багато доріг, ну то мусить якось бути. О, мені вже включилося зелене. Я собі спокійно йду. Бо тут і трамвайні колії є. І машини, ну там мусить якось бути. От, для доріжок окремо. Я скоренько йду, трохи трясу камерою. Для велодоріжок окремо можна їхати ровером. Не вести за собою ровер, а їхати ровером. Якщо є от такий пунктир, то можна їхати. А якщо немає, то треба з ровера злізти. І обов'язково ровер попри себе вести. І переходити, як пішоходи. Гарні автобуси. Кракові. Дуже чистенькі, не такі, як у нас, заляпані, задрипані. Гарні, чистезенькі. От, тут є знаки про ті, що я розповідала, що можна коляскою заїжджати, і можна інвалідним візочком. І тут є теж, купити білети можна, прямо в автобусі. У шофера
взагалі не можна купляти квиток. Ось такі гарні автобуси. Ой, там якийсь новий трамвай, такий білий, гарний. Що такого не бачила. Але це, може, я не бачила. Люди давно бачать все. Ось такі щити. У всій Польщі, у всіх містах. І тільки є житлові будиночки, дуже гарні. Бачите, балкончики з квіточками. То у Висково є такі щити. От, велодоріжки знову ж таки. Треба, от є доріжка для пішоходів, яка перетинається з велодоріжкою. І бачите, першість є велосипеду. Тому треба зупинитися і пропустити велосипед. Подивитися, тому що вони дуже швидко тут їздять. Так що треба бути дуже уважними. Взяла попередніх відео, що дуже добре видно номери будинків і назву вулиці. Дуже гарно. В основному їздять в таких от спеціальних касках. От їде зелений такий, щоб було дуже добре його видно. Щоб його не збила машина. Щити теж помиті. Якщо от вони такі прозорі, то вони помиті. Не обгажені птахами, їх миють, за всім доглядають. А є такі щити, що по них просто такі, як з дикий виноград росте. Зараз ми будемо виходити із-за щитів і почуєте, як вони глушать. Одразу чути шум. Машин. Бачите, як чути шум машин? Я мушу аж перекрикувати її. Що значить щити? Це таке добро. Ми, наприклад, жили в Україні біля поїзда, біля колії. То як поїзди їздять, особливо товарняки, то просто було неможливо. Вон там якийсь гарний костьол. Точно такий самий, як у нас в Шанові. Ідентичний. Так от, і спати неможливо було. Біля колії буквально 50 метрів ми жили. За 50 метрів від колії. О, а там далі Таурон Арена. Така величезна арена, де проходять, вона крита. Там проходять дуже великі концерти. Групи. Я з вами заговорилася і заїхала не туди. Так що зараз пересідаю, але хочу вам показати, що на кожній зупинці є таке табло. Там, де пише, коли який трамвай приїжджає і за скільки хвилин. От мій буде за 3 хвилини. Якщо трамвай старий, то він дуже гарно помальований, акуратно. Якщо десь погнутий, то він вирівнятий. Не так, як у нас. По погнутому, по іржавому, замальовано. Як-небудь, а зажаряться як-небудь. Тут будинок Краковська страж пожарна. Ну, розумієте, що це значить. Такий цікавий будиночок, весь цегли, старовинний. Це парк. От яка тут гарна зупинка. Така добротна, з такими узорчиками. Я тепер прочитала, там пише 145 лят стражі пожарній. Тобто вони зараз святкують свої день народження свій. На всіх зупинках збоку можна побачити, які тут ходять трамваї. Отут пише. Це вся інформація, щоб була доступна, щоб людям було легко пересуватися. На кожній зупинці висить така схема руху. Пише мапа комунікаційна Кракова. Трамвая пише, що білет потрібно зразу скасувати, що не повинні триматися. Знаки такі є.
собаки тільки в намордні, курити не можна, на роликах не можна, голосно кричати не можна, морозиво не можна їсти, і гамбургер теж не можна їсти. І ці місця є для вагітних жінок з дітьми. Все написано. Такі ручки, щоб триматися. Тут є площадка для інвалідів. Намальовано, вона так поїжджає. Інвалід може заїхати на інвалідному візочку. Це ми переїжджаємо через річку Вісла. Візочком. Перед тим стояли люди, і всі зразу повтікали, дали місце візочку. А жабка сьогодні працює. Всі, буквально магазини цієї сітки, жабка, всі працюють. Не знаю чому. Це Львовська. Тут такі страшні старі будинки, як у Львові, дивіться. Дивіться, такі якби спеціально, тут вулиці ніхто не ремонтує. Ой, цирк. І міст гарний. І синій. Я бачу, що тут якийсь знов Ужгонд є, пише Ужгонд, місто Кракова. Вулиця Велічка, 28А. Це, напевно, якийсь їхній підрозділ, не знаю. Скільки тут тих ужгондів. У нас як і Львівська обласна рада, чи там обласна адміністрація, так воно одна в нас, а тут дуже багато відділів їхніх. О, бачу, тут така гарна малесенька дитяча площадочка. Вона хоч і закривається на замок, але напевно пускають сюди дітей. Просто зараз дітей немає. По всьому Кракову є такі ровери. От, 63 гроші за годину. Ти якось реєструєшся в інтернеті, тобі дають код, ти вводиш сюди код, і ровер тобі відщепляється. І ти собі їздиш, де хочеш, і потім лишаєш на такій самій парковці в будь-якому місці Кракова. Тобто, ти поїхав з одного кінця міста в друге, знайшов таку парковку, там в інтернеті вказано, де такі парковки. Причепив, і на тому кінець. Ось цей Ужгонд. Великий досить. Досить такий великий Ужгондік. А це я приїхала до Віточки. Це вона в цьому будинку знімає квартиру. У нас хоча і є своя квартира, бачите, який будинок. Але вирішили знімати для неї і мій, і сина, тому що вони... Віточка працює, а Міші доїжджати треба вставати зранку, в 5 ранку. Ми вирішили знімати квартиру все одно, що на доїзд. Доїжджати виходять на ті самі гроші. Таке. В таких будинках є парковка вниз. На ту парковку можна прямо з будинку заїхати ліфтом. Але щось погано видно. Заїхати ліфтом, і ти зразу опиняєшся на парковці, сідаєш в машину. А як заїжджаєш, так само піднімаєшся в квартиру. От такий тут райончик, тихий, гарний. Ай, сонечко світить. Я зайшла, мені відкрили двері. Тут такий ліфт. О, церкало, все. Такий великий ліфт, тут вміщається 13 чоловік. Натискаємо, яке нам треба, і їдемо. Ось таке.